Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, як завжди, буде одна з таких, тому що нашим гостем стане людина, яку вже багато разів в цій студії бачили. Але кожного разу дуже приємно її знову ж таки тут зустрічати. Чому? Тому що, знову ж таки, дуже мало є людей, я не втомлюсь про це говорити, яких можна називати словом. Ну, бо він, правда, зараз не погодиться, як завжди, що його так називають. Ну, тим не менше. Хтось же має коментувати, коли воєнним по ефірам ходити не можна. Іноді тому, що вони не встигають, іноді тому, що їм забороняють напряму це робити. Ну, от, не буду коментувати. От, але хтось же це має робити, окрім Жданових і Світанов. Правильно? Ну, тому є дуже мало людей, яких я особисто можу вважати словом військовий експерт, час він не погодиться. Але це головний арт, тобто артилерійський волонтер країни Павло Нарожний. Добрий день, пане Павло. Доброго вам. І ти ж, звісно, не погоджуєшся, що ти експерт. Я, ти знаєш, от я зачерпнув, знаєш, так по верхам пройшовся, а багато чого не знаю. От не можна, мабуть, об'ять необ'ятне, але я намагаюсь, працюю над цим. Ну, власне, що ж, тоді давай поговоримо про ті найболючіші, ну, як найболючіші, найтакі цікавіші питання, які є зараз в плані бойових дій. Ну, напевно, давай розпочнемо з хорошого ж. Сьогодні там у нас якась нерозбіріха, як пише Русня в Білгородській області. Це, звісно, дуже смішно виглядає все. Особливо, коли, звісно, наша пропаганда, в хорошому смислі слова, починає задвигати ту подзеркалку, те, що писали ці ублюдки 24 лютого. Там заходимо, там дредете. Це, звісно, дуже смішно за цим наблюдати. Колони, там всі діла. Реально хочеться тільки, щоб ще більше двіжа було. Ну, таке. Що це за двіж? Радикація і «Свободна Росія», там. Це, я так розумію, ми просто відволікаємо їх там, да? Змушуємо стягнути сили, відволікаємо від історії з Бахмутом. Що там за двіж? Уявіть собі, да, у нас є 1500 кілометрів фронту, де, йде, ну, де йдуть бойові дії. Так. 1500 кілометрів. Це лінія, починаючи з Херсону і закінчуючи Луганським. Вона ж не пряма, вона така ломана вся. У нас є ділянка величезного фронту. Ми ж повинні розуміти, що Білорусь – це ж теж агресивна держава. Да. І на всій цій ділянці стоять неймовірна кількість і наших солдат, і російських солдат. От якщо взяти угрупування росіян, там 300 тисяч на території України, 1500 кілометрів, ну це виходить така тоненька лінія цей військовослужбовців на всіх ділянках фронту. І зараз їм сказали, а тепер хлопці зібралися, всі побігли на територію Сумщини, на Білгородщину, тому що зайшла якась колона. Вони не зможуть не зреагувати. Вони туди зараз підгонять авіацію, вони тут якісь вже війська. Там, мабуть, десь в кущах знов сидить якийсь там товариш ПЗРК, який цю авіацію почне збивати. І вони такі, це мені дуже-дуже нагадує те, що відбувалося от десь приблизно вересні місяці, коли всі очікували наступу на Херсон, а він чомусь почався на Харківщині. Чому непонятно, да? А тепер ми далі пішли від Харкова на Білгород. Да. І тепер найбільш неочікуваний крок, який міг. По-перше, батальйон, який чи там, які у них там формування, яке повністю сформовано з громадян Росії, тобто, ну, які пред'яви до України. Ну це ж Білгородська Народна Республіка. Вони там руски фігачать руски. Да, рус це там хорош. Да, отлично. Які претензії до України? Ну, може, ми якісь танки один перебували. Та ні. Та це може і не наш танк. Може... Та там вони там йшли, там біля Вовчанська російський був старий, ну вони і забрали. То ефіопський вообще. Танк. А, ну, дійсно, да, так же таки, да. Давайте спочатку домовимося, що ми нічого не передавали. От після того, як ви там розберетеся своєю там громадянською війною, потім будете нам розказувати про якісь там українські танки, там про українські ПЗРК і так далі, і так далі. А в цей час я більш ніж впевнений, що армія робить свою справу. Дуже важливу справу. Ну, чесно, що тут обговорювати, друзі? Обговорювати нема чого. Побажаємо, чесно, я, звісно, не сидю, ну, у мене дуже скептичне ставлення до цього формування, скажу вам відверто, бо я прекрасно знаю, хто очолює, ну, менше з тим, ладно. Якщо, знаєте, є таке хороше прислів'я, російське, до речі, «Паршиве овці хоч шерсті клок». Оце якраз та сама історія. Побажаємо їм успіху. Може вони, знаєш, як Вермахт 43-му стрімко розвиватимуть наступ на Белгород. Ну, як елітні есесовські часті, там всі діла. Навіть якщо вони на себе відтягнуть там один-два батальйони росіян, якщо вони на себе відтягнуть якісь там типу літачки, там вертольоти, які потім позбувають, більш ніж впевнений, що вони там почнуть падати, це успіх цієї операції на 99%. Вони не зможуть не зреагувати. То вже там якийсь двіж іде, реагують, там вже там вертольоти літають, із Білгорода стоять величезні черги на виїзд, істерика, ну, тобто... Ну, що треба. Это прям... Как там эти ублюдки пишут в своих
пабличках вагнеровських неразберіха какая-то, да? Ну, так вот она, друзішечки, ублюдки, все тільки починається для вас. Да. Та ладно, менше з тим. Ну, коротше, побажаємо їм успіху. А тепер до менш приємної, але хоча як, я не вважаю, що тут є щось, чим українська армія може не пишатися. Історія з Бахмутом. Тобто, з одного боку, наші офіційні особи говорять про те, що ми продовжуємо там контролювати певні території в Бахмуті, напевно, це навіть правда. З іншого боку, Русня активно розповсюджує відео, як вони ставлять там прапори на останній багатоповерхівці. От в цьому мікрорайоні, ну, хто був в Бахмуті, той знає, коротше. А хто досі не розуміє, то воно вам нічого вже і не скаже. Менше з тим. Тобто, ми можемо говорити, що потихеньку от ця величезна битва за Бахмут закінчується, але ніякої стратегічної перемоги росіяни не отримали. Коротше, прошу, твої оцінки. Дивіться, було багато таких теорій заговору із серії. От зараз росіяни, значить, захоплять Бахмут, після Бахмута вони виїжджають на трасу і поїхали на швидкості 70 км на годину на Київ. Типу, тому що на там, Київ? Ну, такі звучали фрази, що Бахмут – це ворота Донбасу, що значить, що після того там нема за що триматися. Це Берлін. До Берлін, да. На Берлін сразу. Да, сразу на Берлін. Є момент. Вони дійшли до кінця Бахмута. Ну, ми можемо вже в якійсь ймовірності сказати, що там, якщо залишились наші війська, то їх залишилось небагато, бо банально небагато залишилось будинків. На які та вони відійшли на 500 метрів, і там село Хромове. От там стоїть українська армія, знову ж таки. От, саме смішно, що в даній конкретній ситуації їм набагато легше тримати оборону в чистому полі, ніж в самому Бахмуті. Чому так? Тому що єдиний, який завгодно цілий будинок вцілили, це є укріплення. Його треба атакувати артилерією, гранатометами, ну всіми абсолютно засобами, які там тільки можуть бути. І нашим бійцям, ну, легше насправді наступати в цьому Бахмуті, ніж оборонятися на цих от залишках укріплень, руїнах, які є. Да. Їм проще відійти зараз на відкриту територію. Як відбувається наступ оборона на відкритій території? Можуть іти якісь ці м'ясні хвилі, там штурмова група 30-40 людей. Їх на в степу їх видно там на кілометр, 2-3 кілометри. Угу. Якщо їде якась техніка, танк, БМП і так далі, вона піднімає пилюку, я знов таки дуже далеко видно. Тому оборонятися насправді в степу легше там в посадках, легше там закопавшись в якісь там окопи і так далі, ніж безпосередньо цей міський бої. Де просто тобі кабами засипають цей будинок, де ти сидиш. Да, да. Каби – це керовна авіабомба, друзі. І навіть не тільки кабами. У них була інша стратегія. Вони заносили термобарічні гранатомети, шмель, і гранатомети вони просто стріляють в другий-третій поверх. Будинок загорається, там температура страшна, вони пропалюють укріплення, і починається пожежа на масштабу одного під'їзду приблизно. І все, це під'їзд вже далі оборонять неможливо. Потім вони випалюють наступний під'їзд, і так один за одним, поки весь будинок повністю не буде знищений. Зараз відійшли в чисте поле. В чистому полі ми можемо як оборонятися, так і робити штурмові дії. Те, що робить третя бригада, те, що робить п'ята бригада, яка стоїть, і вона успішно атакує. Справа, зліва, там, ну, згори, знизу. З двох флангів вони атакують з півдня, з півночі, обходять Бахмут. І ціль, очевидно, дуже проста. Оточить Бахмут, і вся угрупування цих вагнерівців, ВДВшників, які там є регулярні війська в Бахмуті, відрізать від лінії постачання, а після того це питання часу, коли вони будуть збиратися. Або змусить відійти. Або змусить, да, тікати з Бахмуту, а коли вони будуть тікати явно неорганізовано, їх можна буде, ну, при цьому відході трішечки покрашити. От. Ціль абсолютно логічна, абсолютно правильна і так далі. Чи буде далі якийсь плацдарм для наступу, я не впевнений. Другий момент. Треба обов'язково відрізати, там от, якщо дивитися на карту, є Бахмут, від Бахмута йде дорога на Слов'янськ. Угу. І вона важлива, ця дорога, тому що на неї дійсно можуть стати і можуть далі атакувати на Слов'янськ. Слов'янськ – це дуже серйозний центр. Центр, да. Він і логістичний, і оборонний центр, і так далі. І саме головне, якщо вони почнуть атакувати, вони будуть атакувати як Бахмут. Ну, тобто зносять всі будинки, mm-hmm. як вони роблять, просто стріляти артилерією і так далі. І тому важливо скавати їх на цій дорозі. Що зараз і відбувається, те, що ми бачимо. Як там не просто скавати, ми ж там наступаємо. Ми їх, по суті, відкидуємо. Щелепимо, вони їх стискують. Да. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо те, що артилерістам дали снаряди. Артилерісти, нарешті. Да, нарешті.
дождалися, дочекалися цього моменту. Ми можемо це сказати, що їх було дуже мало, друзі, бо ми ж сидимо з народним. Павло, що ви можете сказати? Я цього не казав. Отак і говоримо, друзі, вибачте. Ми всю зиму готувалися, всі прекрасно розуміли, що зимою не будуть давати снаряди. Взимку не будуть давати таку кількість снарядів, яку будуть давати під час наступу. Тому що ми всю зиму вилізували цю всю техніку. Ми її ремонтували і готувалися до чого? До літа, до літньої операції. От вона почалась. І зараз, знов-таки, якщо раніше штурм відбувався, як штурмовий загон заходить, там штурмовий загон на себе тягне, там вагон цих гранат, гранатами там закидують, там вийшло, не вийшло, там далі вже там діло успіху. Зараз штурмовий загон, артилерія відпрацювала, штурмовий загон заходить, уже там зачищає, що там залишилось, і набагато проще процес іде, скажімо так, ніж те, що було взимку. Давай так, Русня і там Пригожин намагається це там, у них там уже награди за взяття Артемовська і так далі. Хоча от по твоїм враженням, вони самі як-то сприйняли як це велику перемогу чи ні? Бо вони вже розуміють, насправді, яка вартість навіть того, що зараз є, от зараз, на цьому етапі. Ну, Байден вже сказав, що там 100 тисяч вони поклали. Це просто феєрія. Неймовірно. Ну, в Афганістані поклали 15 тисяч. Це Друга світова. Це реально Друга світова? Так, да, це формат уже Другої світової. Ну, ладно, в Другої світової воювали десятки мільйонів людей. Ну, тобто, групування було приблизно 5-7 мільйонів російської армії і 5-7 нацистської армії була на території України. Але це сумарно там, 15 мільйонів людей, які безпосередньо воювали. Зараз воює там до мільйона сумарно, ну, безпосередньо так, воює. Так. Але Афганістан, 15 тисяч загинувших в Радянському Союзі, але в Радянському Союзі було 320 мільйонів населення максимум. В Росії 100-120 населення приблизно. І вони втратили більше 100 тисяч тільки на один Бахмут, в якому було 70 тисяч населення. Манюсінький районний центр, по великому рахунку. Да, і саме головне, коли вони дійшли до кінця Бахмуту, навіть не повністю, не можна сказати, що вони на 100%, ну хай не 95% вони його там контролюють. Вони дійшли, і в цей момент почалося що? Белград почався. В цей момент почались обстріли, вибухи там, Сімферополі там, і так далі. Активізувалися партизани, яких явно накачували всю зиму, явно їм якось там розказували, як там робити цю вибухівку, там проходили вони всякі курси, може навіть в Україну приїжджали, якось там, не знаю. Ну, неважливо, як їх готували, якось їх підготували. І результат ми бачимо. І лінії електропередач, і потяги з рейок сходять, і так далі. І нема відчуття перемоги, нема такого, що типу Україна здалась, все там, ой, Бахмут, там центральна точка, значить, оборони України, все. Нема такого і близько. І вони не оточили нікого, нічого, ні полонених, нікого. Ну, втрати у нас, звісно. Ну, втрати є, ну не без цього. То, ну, на війні це неможливо. Але головне, нема відчуття перемоги. Нема того, що відчуття, що Україна зламана. Ні. Є відчуття того, що Україна б'є так, що дуже боляче становиться. Вони обсуждають далекобійні ракети, які передає Великобританія. О, це вони дуже стуть. Storm Shadow. Так, да, вони обсуждають F-16, які будуть передані. Вони обсуждають збиті Су-35 на їхній території, ну, над Брянською областю. Чому? Вже на Чорним морем вчора, кстати. Вже на Чорним морем, да, бахнули. І, ну, я про це казав, ще, я вибачаю, ще 2 місяці тому, коли питали, коли будуть Петріоти, от коли почнуть падати літаки, далеко за лінією зіткнення. Оце ми побачимо роботу Петріота або іншої системи. Або Сампті. Або Сампті, іншої далекобійної системи. У мене, кстати, є версія з приводу, що працювало по Брянську, по цим 5 бортам. Ну, 3 хвилини, 5 цілей, це фантастика. Ну, а от згадай, як це було. Збивають, наступний день виходять щасливі італійці і кажуть, кстати, а ми вже передали Сампті українцям. Ну, не знаю, по-моєму, це просто класика збройного ринку, знаєш? Ну, тобто, вони, типу, не сказали, що це ми цим пили, каже, ну, кстати, ми ж вже передали, да? Ми все, ви ж все поняли, да? Все поняли, да? Да, покупати отсюда, да. Ні, ну, воно ж таки виглядало, ну, згадай, ну, реально. Так само було і з ракетами ХАРМ, коли там росіяни, там, значить, там, у них чомусь почали вибухати радари одразу, і всі радари на системах ППО чомусь вибухають, а потім вони з якогось там радара виколопали уламок на якусь там, є, значить, маркіровку, це ракета ХАРМ, що це було? І американці кажуть, ну, да, ну, передали ХАРМ, що ж, брехати не будемо. Що тут уже брехати? І так само тут, тобто, ми бачимо, що почали падати літаки далеко за лінію фронту. Що це означає? Це означає те, що кожен пілот, який буде сідати в цій, за кермо свого Су-35, буде сідати отак, тому що він знає прекрасно, що з ним буде. Як тільки він включає радар, як тільки він включає яку-небудь там електроніку в своєму літаку, його бачать за сотні кілометрів і... Йому летить посилочка.
Ну, справедливості заради, знаєш, скажу тобі, що у нас теж, звісно, є велика проблема з тим, як працює зараз наша авіація. Це те, до речі, чому нам так потрібно F-16. Багато хто, мені здається, до кінця не розуміє, чому. Якщо ви там собі знову думаєте, що храбрий льотчик Лисицин буде там воювати, тим справа не в тому. Справа в тому, що просто, ну, в мене, на жаль, є знайомі, от кілька пілотів, які загинули, яким чином. Дуже просто. Як зараз росіяни працюють, наприклад, проти нашої авіації, чому, наприклад, у нас є велика проблема? От ці ДРЛО, які раніше літали постійно в Білорусі, да? Слава Богу, спасіба, хто там СБУ, ГУР, там, не знаю, от, там бахнули, їх тепер нема, окей. Але вони працюють з боку, як ви розумієте, Росії постійно. І у них, як мені пояснювали наші пілоти, тактика наступна. Значить, висить ДРЛОшка, вона постійно літає там, і кілька бортів постійно патрулюють. Якщо вони засікають наш літак, то тоді ДРЛО дає команду на Су-35, Су-34, там я вже не знаю, хто там у них там літає, що типу пускай ракету в тому напрямку. Далі управління ракетою перебирає на себе ДРЛОшка, тому що воно бачить там на 400, 500, 600 кілометрів, і ведуть до нашого літака. На жаль, так, да. Там все дуже грустно, тобто у нас вся територія України, більшість території України, вона під загрозою ударів цих ракет, на жаль. І все, що можуть робити наша авіація в таких умовах, як зараз, вона і можуть... Або так, над землею, низенько, як низенько на землею, да. І кабрування, тобто неприцільний вогонь на лінію фронту, або скидання бомб на невеличку відстань, там до 10-15 кілометрів максимум. Слухай, а що з, ну, я розумію, це прям супер, я-то знаю, що там, ну, давайте я для виду спитаю Нарожного, може він захоче проязичитись в ефірі, а? Це ж успіх журналістки. Ладно, я жартую, насправді, про що хотів спитати, а де наші керовані авіабомби? Вони використовуються. Ну, дуже, ну, от вони, я... Головна проблема авіабомб керовані. На 100 кілометрів мають бути, тобто з 20 кілометрів, там, де вони нас, ну, де? Головна проблема, щоб воно закинуло на 70 кілометрів, ми повинні бомбу скинути кілометрів з 10 висоти. А там його зразу збивають. А його зразу збивають, ну це абсолютно логічно, це абсолютно понятно. Чим більше висота, тим більше ймовірність засвітитися на радарі, тим більше ймовірність спіймати ракету. Тому відстань теоретична, ну мені важко її оцінити, ну я думаю, до 10 кілометрів, куди вони можуть її закидувати цю бомбу. Тобто чим нижче, тим вона менше може планувати. Ну, в смислі дуже простий. Літак, він набирає максимальну швидкість, тобто від висоти і швидкості залежить, наскільки далеко вона впаде. Ну, все дуже просто. Да, в неї є крила, вона може планувати, але все одно це планування відносно не, ну, невеликої. Це ж не ракета, да. Це ж не ракета, в неї двигуна немає. Якби був двигун, вона могла там і 100 кілометрів летіти, ну, на паливі залежить, яке паливо в цій ракеті. А так, відстань невеличка, да, вони їх використовують. І я відразу, ну, моя точка зору була, що будуть використовувати виключно попередні лінії. Ну, тобто закидувати на 70 кілометрів малоймовірно. Так, як Русня робить. А Русня теж на 70 не закидує, Русня теж закидує відносно недалеко. Ну, 20 з їх боку, там 20-30 з нашого боку. Так, десь так, так. Ну, і це, знов-таки ми вже бачимо, що якщо вони йдуть оцим формуванням, то їх зможуть збивати. От вчора збили один з трьох Су-35, я так пам'ятаю, які каби на Херсонщину пускали. Так, от один і прилетів. І більш ніж впевнений, що зараз от у нас буде там Рамштайн, про Резніка казав. І одна з питань буде це, дайте нам ще більше таких самті, дайте нам ще більше. Ну, нам вони дуже треба. Вони конкретно треба, тому що якби ми могли взяти і закрити оцими Петріотами самті, лінію фронту, да. Лінію фронту закрита, там, ну, геть інша б ситуація була. Ну, так, да, якщо ми посадимо їх авіацію, це останнє, що у них є. Таке от реально, що, на що нам нема, що, чим, по суті, відповісти. Да. Ну, а F-16, яких на підвісах буде висіти штучка, яка, ну, хорошо, на 200 кілометрів не ударим, тому що у нас своїх ДРЛО нема. Вибачте, будь ласка, ну, або на нас АВАКС буде працювати. Або нам, якщо дадуть АВАКС. Ну, АВАКС, дайте F-16, ну, дайте АВАКС. А дайте нам зірку смерті, пожалуйста. А можна ще центр управління НАТО теж нам віддайте, будь ласка. І оце ПДГ-рочки, пожалуйста. Ну, з іншого боку. Що заважає? Якщо зараз ми використовуємо, це знов-таки не секрет, Пентагон про це багато разів казав, що ми використовуємо розвіддані. Що заважає, якщо літають безпілотники в Чорному морі, росіяни їх збивають? Що заважає запустити той самий АВАКС над Польщею буде собі? Так він і так там літає постійно. Ну, отлично. Хай собі літає і передає нам ціль. Ну, якщо так буде, ну, от, як би, тоді, в общем, я навіть, наверное, нап'юсь за щастя, якщо так буде. Ну, просто F-16, який наводить АВАКС. Ну, от так і воює НАТО, друзі, відкрию вам секрет. Да, є момент в тому, що багато людей, вони не розуміють, ну, всі чули про F-16, а тут дуже складна концепція використовування цих літаків. Вони не сам літак воює. Конечно. Він літає в величезній системі. Одна з них – це АВАКС, це літаючий такий величезний радар, дуже чутливий, дуже там високоточний і так далі. А друга частина – це там
дозаправщики. Конечно. Бо так йому треба приземлятися, дозаправлятися. Коли він приземляється, коли взлітає, він дуже вразливий, скажімо так, для всяких там ракет, всяких інших. Значить, треба прикривати. Його треба прикривати. А так, якщо літак буде дозаправщик літати, я більш ніж впевнений, що у нас, здається, взагалі немає жодного дозаправщика. Ні, звісно, немає. Звідки? Да. Звідки вони взялися? Та й для чого вони нам були потрібні? Ну, да. Що, так, що так. Нам заряджає? Сушки? Міги 80-х років? Ну, да, давай чесно. Смисла ніякого. Тому дозаправщики, тому авакси, тому купа високовартісних боєприпасів, які там, да, там будуть стріляти. Ладно, от всі там знають про ПО, ППО, там вартість постріла Петріота якогось там до мільйона доларів. А якщо буде F-16, то F-16 теж на дальність там за 100 кілометрів може збивати ворожі літаки. Але так там само вартість цієї ракети під мільйон баксів, якою він буде стріляти. Зате воно на так само, як зараз ці ублюдки можуть за 150 кілометрів по нашим літакам стріляти, і ми зможемо. Да. А это прям будет вообще, конечно, очень кисленько для этих ублюдков. Бо зараз МиГ-29 – це 40 кілометрів. Максимум. Да, Р-127. А Р-37 – це ракета авіаційна? Р-27, да. Скільки це вам, скільки, два рази, скільки вона? Ну, до 15 кілометрів вона? Ні, до 40. З МиГ-29 до 40 кілометрів, да. Ну, це суто теоретично, і в нас були випадки, коли на там максимально дальні стріляли її. Ну, дай Бог, дай Бог. Да. Я взагалі вважаю, що наші пілоти – це, я, ну, чесно, про них треба знімати якісь такі епічні фільми, тому що люди, які в таких умовах кожен день виконують, і ще як дуже часто виконують бойові завдання, це... Мене, чесно, я навіть не знаю, яке слово, знаєш, щоб не впадати в дішовий пафос, я от навіть не знаю, яке слово підібрати для таких людей. Це... Титани, я не знаю, хто це. Ти знаєш, от є... Ну, там вилетіло з голови, як цього пілота Аса звуть. Карає? Ні, не Карая, це відомий Вадим, як його Ворошилов, а там інший. Він каже, що от я кожен день вилітаю, я не знаю, повернусь чи не повернусь. Так, ну, от, тобто, власне. Все дуже просто. А другий момент, що ну, от я завжди їх порівнюю з британськими пілотами, в яких була невеличка кількість цих винищувачів. Spitfire. Була велика проблема з паливом, типу, на якому літати. І вони все одно літали, і вони там все, що могли, зробили. І Черчилль коли сказав, від точно фразу не пам'ятаю, там, коли... дуже великий вплив, який зробили дуже маленька кількість людей. Оці маленька кількість людей, цих пілотів, ну їх може там до 100 чоловік є, максимум. Але вони впливають на результати на фронті дуже серйозно. Чекай, це ти викладав нещодавно дуже круте відео з, здається, як М-270 працює з лісової дороги, чи це? А ні, це не те. Ні, нас дручать дуже сильно за відео, все, постріли. Нельзя, да? Нельзя нічого, ні фотографій, ні відео, нічого. І ладно б нас дручили, в мене... Ну що тебе? Резинова, що там мене дрючать? А дрючать військових. Подопічних, типу, да. І починається по ланцюжку, і тому ми займаємося тим, що розказуємо, які ми молодці. Дуже рідко нам якісь матеріали перепадають насправді. Ну, з іншого боку, знаєш, потім ти бачиш своїх там пацанів, а їм раз прилетіло, і там, знаєш, міхвод загинув, той в лікарні, понімаєш? І тому що теж відео не треба викладати з іншого боку. Ну, тут я повністю погоджуюсь, треба бути дуже обережним з цими всіми відео, фотографіями, всім іншим. А сім працює не тільки в нас, блін, на жаль. Да, воно все працює. Ну, з іншого боку, ми втішаємося, купили там підрозділ М777, купили на 50 тисяч гривень рабі. Це, типу, і купили, і через рабіце і бензопіли. Ну, щоб вони напіляли там. І що, воно ланцет відбило? Два ланцета відбили за одна гармата стояла, прилетіла один ланцет і другий ланцет. Гармата ціла. А вони як, з усіх боків її? Так, вони замотали, ну, такі букви П такою зробили. А, ну так, аналогічно. Типу, ну, понятно, що ти її всю не замотаєш. Типу. Вони думали, що першим ланцетом пробили, другим ланцетом бах, два ланцета лежать, гармата ціла. 50 а вони навіть не здетонували? Ні, вони здетонували, ну, мається на увазі, що уламки ланцета лежать, там, типу, гармата ціла стоїть. Ну, понятно, що цих фото там ніхто не публікувати не буде. Ну, я втішаюсь просто 50 тисяч гривень і купили гаубицю вартістю там 4 мільйони. Ну, і, к слову сказати, ланцет як би теж коштує скільки? Ну, 1050 доларів. Доларів, коштує, не гривень. Так що це великий плюс. До речі, що з ланцетами? Наскільки ми з тобою про це і минулого разу багато говорили, наскільки це продовжує бути проблемою для нашої РТ, наскільки ми навчилися ним протидіяти і так далі, і в плані РЕБА, і в плані... У РАБІ це само собою, в плані РЕБА, ППОшки і протидії. Саме смішне, що РАБІ це, от на поточний момент, мабуть, найкращий варіант захисту. Я не кажу, що РЕБ це погано. РЕБ це теж дуже важливо, просто, мабуть, насиченість РЕБом не настільки достатньо, щоб його повністю перекривати. Але якби був РЕБ, тоді все було б геть по-іншому. Да, ми зараз працюємо там з сканери частот, ну, для того, щоб частоти ланцета, вони точно відомі. Яку кількість втрат вони, ну, от Oryx публікував статтю обзорну за рік наші втрати, і вони кажуть, що приблизно 10% нашої артилерії втрачено. Ну,
в цілому. Це дуже помірні цифри, мені здається. Орікс – це те, що по конкретно з доказами, з фотографіями, з відео підтверджені типу, втрати. Ну, може, там 15% було втрачено. Ну, це мається на увазі одиниць техніки, яку там нам передавали. Якусь цієї кількості було втрачено завдяки ланцетам, сказати важко. Ну, це треба аналізувати, це треба сидіти, дивитися ці всі фотографії. Ну, я думаю, значна частина, я думаю, десь, може, там з половини втрат було ланцетами зроблено. Тому що от в... Знову таки, в мене нема статистики Генштабу, в мене нема там якихось точних цифр, але з усіх, що мені інформація попадається, більшість втрат, да, дійсно, ланцетами робляться. Тобто, ворожим вогнем – ні. Там міни – ні. Ну, тобто, а саме от… Те, які міни по установці, яка стоїть 30 кілометрів? Ні, вони роблять дистанційні мінування, вони лупашать боєприпаси спеціальні, РЗОшні є, які розкидають міни. Так, да, є така штука. Але ефективність відносно невелика цієї всієї історії. І більше це мова йде там про пошкоджені тягачі, там пробиті шини, ну, такого плану. Бо вони розкидують протипіхотні міни зазвичай. А, ну, так. Да, це теж проблема. Але не така проблема. Не для арти, я маю на увазі, проблема. Да, ну, в першу чергу. Да, це для арти проблема. Контрбатарейна боротьба у них також є, але ну, не настільки успішна, як у нас. Бо у нас зазвичай, як виїжджає там розрахунок з екскалібурами, це там, типа. Ти, кстати, звернув увагу, я прямо от останні кілька тиждень-два, я прямо кожен день просто охренюваю від цифр зведення Генштабу по знищених артилерійських стволах. Там постійно 10, 15, 2. Оце дні 22. Що це таке? Тому що дали велику кількість екскалібурів в останніх пачках. Я не знаю, яку конкретну цифру, але ту, що там, коротше, на Міністерстві оборони США, вони публікують зведені цифри. Да. І там зведена цифра є 4000 екскалібурів. І є момент, що Екскалібур, їм дуже рідко стріляють по танкам, їм дуже рідко це стріляють. По снаряд, по це тільки по артилерії, це по засобам РЕБ, по високовартісним цилям. Ну, вартість Екскалібура там 70-80 тисяч доларів, його зазвичай гасять спочатку РЕБ, який стоїть, ну, який глушить GPS в цьому районі, а після цього гасять все, що там тільки можна. І втрати артилерійські у них величезних, у них вже мста не залишилось, майже не залишилось. Мста. Це дуже круто. Це дуже круто. Бачив фоточку цю? Це прям, де стоїть мста рашистська із так розваленим, коротше, хоботом. Ну, понятно, тому що у них теж настріл на стволах уже дуже серйозний, і вони починають. Да, вони, ну, це просто, це штурмовщина цієї серії. Ну, у нас теж таке бувало в нашій артилерії. Особливо рік тому, я пам'ятаю. Да, було, рік тому така штурмовщина була із серії стріляння. Там, типу, триматися там, і це насправді приводило для ну, не дуже хороших результатів. Зараз цього немає. Зараз бережуть артилерію в такому форматі, що не дають. Ну, там сама велика проблема була, це, типу, стрільба активно-реактивними снарядами. Не можна їм стріляти, як із кулемета. Ну, тобто, це такий точечний постріл, і там, ну, віддільна історія, це активно-реактивні снаряди. І росіян, судя по всьому, у них ресурси отработані. У них йде штурмовщина із серії, там, типу, остання мста стоїть, і вона буде стріляти стільки, скільки скажуть, поки вона не розірве там ствол, поки вона там не розвалиться просто на або їй не прилетить Екскалібур, так? Або їй не прилетить Екскалібур, так. Що там все-таки зі снарядним голодом? Я так розумію, що ніякого голоду нема, просто що в порівнянні з тим, скільки вони звикли випускати, то це треш. Але у них є випуск, вони все одно випускають. І я так розумію, проблема у них зі стволами, в першу чергу, все одно, а не з кількістю снарядів. Ти правильно розумієш? У них проблема зі стволами величезна. І це призвело до того, що вони пригнали, наші всі сміються про всякі там Т-55, Т-62. Я не сміюсь. Ця штука використовує, блін, там якийсь талант опублікував відео, там, от я там, типу, екселівську таблічку запрограмував, ну, російський мається на увазі талант. І вони зробили там якийсь там самий ублюдочний софт там із серії, як зробити розрахунки стрільб закритої позиції, і вони стріляють цей Т-55. Це БМП-шка у них тепер. Т-55 – це у них БМП тепер. Так, да, по суті БМП. Да, такі Бредлі по-російськи. І тут є момент. Момент в тому, що у них ресурсу стволов немає, і вони, щоб економити ресурс стволів артилерійських, вони стріляють танковими. Ну, тобто танків це багато. Проблема, це проблема. Є момент. Якщо ну, там, стаєш за 20, більше 20 кілометрів може закидувати, то Т-55 – 6-7 кілометрів. Да, але тут, знаєш, от як мої... Так сказати, хлопці знайомі, у яких ми вчора грали, розумієш, як вони кажуть, чому ми ненавидимо долбані танки? Тому що коли працює арта, то ти вихід хоча б чуєш там, пах. Да. А тут нема виходу. Тобто да. Ти не чуєш, як танкові гармати, ти так
Диних над тобою. Хорошо, це не 125, це не 120. Т-55 – це 100 мм. 100 мм, так. Да. Ну, мало не покажеться. Так, да, якщо велика кількість снарядів, то тут питання в кількості, скільки пострілів вони зроблять. А от скільки у них, до речі? От, чи є інформація якась саме по ресурсу от, під Т-55 і Т-54? Дуже важко. Ну, то навіть з артилерійськими снарядами дуже важко. Всі цифри, вони такі оціночні, ісходя із того, що там було там станом на 90-й рік, ну і так далі. Ну, да. Від цього там всякі там апроксимації, зведення, а що, якщо вони тут зробили відновлення і так далі. Тут навіть артилерійські снаряди важко порахувати. А скільки у них танкових снарядів? Танкових снарядів набагато більше було, ніж артилерійських. Танкові снаряди набагато краще зберігаються. Ну, тобто в них нема таких порохів. Порохів таки нема, да, складних. Так, да, нема таких складних порохів. Ну, тобто там все геть по-іншому. Але і знищувати танки набагато легше, ніж артилерія. Я там уже бачив такий шушпанцер вблюдочний, коротше, Т-55, і на ньому, коротше, приварено. Ти ж бачив, так? Бачив. Це зенітка 40, ну, не 40-х, там кінця 40-х років. Ну, типу, наша відповідь Бофорс, так сказати, 57, радянська. 57 міліметрів. Ну, Бофорс 40, а ці, значить, 57. Ну, як завжди, Радянський Союз треба трошки більше зробити. Так, да. Ну, вона теж прикольна штука. Так, да, вона там щось може зробити, але ну, це вже реально шушпанцер. Ну, тобто, це вже... Слухай, ну, для підтримки піхоти в полі, чому ні? Ну, воно собі виїхало, я просто не знаю, воно ж теж може закритих, в принципі, в точності. Люба гармата, ти, суто теоретично, може стріляти з закритих позицій. Ну, вже питання в точності, дійсно, да, куди вона там прилетить, але, да, да, може. Ну, тут головне питання, а яка буде безпека у цього екіпажа, в розрахунку, який нуль? Сидить? Нуль. Нуль. Там все, що завгодно прилітає, уламки, все, гайка. Ну, тобто, це правда. Да. Ай, господи, і що зроблять? Mm. Просто я на самом деле, я просто до чого веду, що ми можна довго сміятися, але вони вирішують своє питання. Я так розумію, що з бронетехнікою у них систем швах. Дуже великі проблеми, і тому вони витягують все, все, що їздить, все, да, що стріляє. Да. Але ж воно стріляє і їздить, і це проблема. Да, да, да. І воно буде ще у них ця кількість цього барахла доволі велика, ще працювати і працювати наша артилерія, яка буде це все діло знищувати. Ну, не тільки артилерії, противотанкістам і авіації, і всім іншим. Слухай, тобто, знаєш, мені в голову думка прийшла. Знаєш, як ці ублюдки постійно кричать, що вони воюють не з Україною, а з НАТО, то ми можемо сказати, що ми воюємо не з Росією, ми воюємо з Радянським Союзом. Так воно і є. Ну, по суті, от чому один з пунктів, чому всі так нас підтримують? Да, там гуманітарна криза, там, да, там і так далі. Всім прекрасно розуміють країни цивілізованого світу, то що кожен винищений так, він винищений в один бік. Що Росія не спроможна виробляти ці танки в такій кількості. І ніколи вже їх не виробить. І ніколи вона не зможе виробити таку кількість танків. Ну, мова йде про тисячі штук, які були знищені. І літаки вони не зможуть виробляти в такій кількості. І кожен знищений танк, кожна знищена ракета, вона була знищена над Україною, а не там, ну, скажімо, Німеччиною. Ну, да. Да. До речі, давай, да, от ще тема про щодо ракет. Тобто ми ж бачимо, да, що в травні, за підрахунками там різними, уже на, ну, от якщо брати, от коли у нас почалися дуже активні обстріли 10 жовтня, да, так от якщо порівняти, друзі, щоб ви розуміли, кількість травневих обстрілів вже обійшла навіть лютий, який був досить активним, то було кілька великих обстрілів, тобто про січень я вже мовчу. Тобто чисто четверте місце, більше було тільки, власне, в жовтні, в грудні і в листопаді. Коли вони, коли починали, да. І коли там вони там гасили, ви пам'ятаєте, ці гігантські залпи і так далі. Ну, тобто, вже там за 100 з гаком ракети, це ми ще не рахуємо С-300, це ми ще не рахуємо КАБи, тобто, ну, абсолютно очевидно, що дуже серйозний накал. Це що таке? Це вони намагаються зірвати наш наступ, це вони намагаються діяти на психіку людей. Що це? Поясни, якщо... Ну, по-перше, з лютого місяця у нас там березень, квітень тихенько був, було, був, да? Тихенький. Вони економили, накопичували. Вони збільшили виробництво за рік, по різним розрахункам, від 35 до 50% рост. Є повідомлення Міноборони, є повідомлення ГУР, вони трішечки не сходяться, але це неважливо. Ну, тобто, збільшення є. Вони якимсь чином обходять санкції. Як? Зрозуміло. Це треті країни, там Узбекистан, Казахстан, ну, я не знаю, хто не точно. Не важливо, да. Да, хтось з сусідів, хто це все купує, привозить і на цьому заробляє. Тобто це питання до наших союзників, щоб це все діло присікати, знаходити цих всіх поставщиків і так далі. Наразі, по чому вони б'ють? Вони б'ють по глибоким об'єктам інфраструктури, там, по там, Тернопіль, Хмельницький, Дніпро. І вони пробують нащупати, знайти наші якісь вразливі больові точки і знищувати наш потенціал наступу. Але наразі це не відбулося. Ну, все одно не можу тебе не спитати. Дивись, ну, два моменти, які стали дуже... Як би це правильно сказати? Ну, ще й російська ПСОшка дуже активно працювала по них. Це приліт по Павлограду і приліт по Хмельницькому.
Ну, точніше, під Хмельницьким, називаємо це так. Ну, вже ж, напевно, можна говорити, що це було. Ну, Павлоград, тут відомо. Це ні, та це просто відпрацьоване ракетне паливо. Так, да, да, і... це відпрацьоване ракетне паливо, якщо Україна 30 років не могла вирішити цю проблему, воно там лежало, воно там зберігалося, і там постійно не було фінансування. Там, крім ракетного палива, ще були мінометні снаряди, там, ну, купа всього барахла під утилізацію, яке туди завезли, яке там лежало, і не могли вирішити проблему, хто ж за це все заплатить. А Русня вирішила, що це, значить, типу, запаси для наступу. Це конкретно, значить, снаряди там для Хаймарсу, значить, лежать. Павлоград. На ракетний завод, який не працює, ми якраз перед наступом завеземо ракети. Да. Ну це смішно. Ідея супер. Я просто, ти знаєш, я приклоняюсь. От знаєш, от коли кажуть, залізна логіка, от це бетонна, я б навіть сказав. А Хмельницький? Ну, Хмельницький, в мене інформації немає. Більш ніж впевнений, що там горіло паливо. Бо це більше. А це і було паливо. Ну, це да, ж було... Ну, яке було паливо, я не знаю. Ну, подозріваю, що дізелі там тисячі, десятки тисяч літрів згоріли. Та це, ну, це теж з ракетами пов'язане, коротше кажучи. І теж радянськими, старими запасами і так далі. Бахнули старий склад, коротше кажучи, ну, сказали, що, опять же, розказали, що це обідньонний уран. Вони, і ж, ти ж бачив, це долбодятел Патрушев виходив і сказав, на Європу двигається огромне радіоактивне облако. Прості господи. Європейці такі, чого? Хто? А, ну, подожди, в Хмельницькому же ж був этот самий дивізіон, яких, блін, ракет цих радянських, як вони називались, прості господи. Ну, це пускові були підземні там. Ну, да. Ну, коротше, смисл в тому, що... Помилки 14-го року, коли у нас лежали по 10 тисяч снарядів в одній ямці, і коли туди прилітав там якийсь безпілотник скидував гранату, це все вибухало, такого вже немає дуже давно. Звісно. Це радянські склади, старі друзі. Це, да. Смисл в тому, що от в 14-му році, да, було декілька там складів у нас бахнули. Ні, і, це був 16-17-й. І 16... Ічня, Калинівка, да. Балаклія, і що-то ще четверте нам бахнули. Там бахнули. Ну, смисл в тому, що в 14-му році, коли почалася вся історія, от, як сказати, наблюдательні українці могли побачити, що відбувалося в Укрзалізниці. Сьогодні цю тему підняли про ці вагони нещасні, і я тоді сказав, що подивитися, які збитки Укрзалізниці. А дуже збиткові роки були, 14-15. У нас в законі прописано, що Укрзалізниця зобов'язана безкоштовно возити всі товари Міноборони. Ну, да. І у нас Міноборони в 15-му році возили снаряди так, переховували в такі місця, що я вам сказати не можу. Я бачив декілька фотографій, скажімо так, де вони були сховані, і так, ну, хай там грець, да, там чув декілька там історій, де вони зберігаються. Ага. Їх там перевозили так, переховували, що ой-ой-ой. І у нас вже немає центрального складу боєприпасів для Хаймарса. Його немає. І не може бути. І не може бути. Ну, ну тому, ти що... людям це поясни, паєш, а це огромний гріб гігантський над Хмельницьким. А на Павлограді теж. Ну це ж все робота на психіку. Так, ну якщо що казати про людей пересічних, ну які далекі від армії. В мене є друг, який там допомагає армії. Він там все, контрнаступ зірвано, так, всі снаряди взорвали. Я кажу, ну откуда? Ну що за ідіотська ідея скласти всі снаряди на заводі ракетного палива. І на базі, яку вони знають, чи там з радянських часів. Ну. Да, яка на картах 55-го року красним крестиком обозначена, да, тут да. Ракетна база. Ну, це все. Ще вони, які в них там веселі псошки на тему, що Залужного вбити, Залужного вбили, Танцюру вбили, Сирського вбили, кого вони ще там вбили, почекай. Що Залужний ще його спочатку вбили, а потім він купався на Кіпрі, так? Да, а потім взяли його фоточку, десь він там відпустки був, і типу там Трампа. За 17-й рік, так. Да. Да, Залужний навіть не париться, це все діло. Ну, він міг би там десь з'явитися з якимсь там, я не знаю, там Сирським зробити фоточку. Там, да. Ну, він навіть не париться з цього, все діло, ну, йому 300 літ це коментувати ці бредні російські. Ну, окей, добре. Щоб підсумовувати потихеньку те, що відбувається, тобто абсолютно очевидно, що там іде, як, хто там буде йти наша операція. Ну, знову ж таки, ми зараз. От всі, хто там намагається аналізувати, нормально, не хайпувати в Ютубі, а реально аналізувати, що відбувається, ми всі, як в тому анекдоті, знаєш, стоїмо і, так, знаєш, кончик хвоста слона щупаємо і думаємо, що, де ж этот слон-то? А от, ну, ми ж не знаємо, куди він піде, що з ним буде відбуватися. Як ти собі це уявляєш? Тобто, ну, я не буду питати, коли, що, ну, але я так розумію, що по дуже багатьох таких побічних всяких штуках видно, що, от, ну, скажімо так, час X наближається. Чи не буде якогось конкретного часу X, бо він уже є, цей час X, просто ми цього ще не розуміємо. Ну, от, я просто...
Начну розказувати, будуть мене бити. Смисл дуже простий, що формується дуже багато нових підрозділів. Так. Вони формуються як і окремі військові частини, так і підрозділи в існуючих військових частинах, ну то розширюються військові частини. І там все із серії, там нам срочно треба, тому що там ти сам розумієш чому. І винь да полож там якусь там чергову запчастину, чи якісь там шини, чи там ще щось, ну тому що ми от скоро там будемо, значить. А з іншого боку, що я бачу, я пишу офіцерам, ну що, коли? Та каже, та ми самі тут чекаємо, та ми самі вже, ми тут, от, і... але ще ні. Ну, я просто думаю, тут насправді у всій цій історії найцікавіше, однак, з іншого боку, треба розуміти, що у росіян, є один такий момент, навіть товариш Буданов, наш світач воєнної мислі і особливо прогностики, це, знаєш, як коли я стібусь над цим, що ми там в Крим війдемо, мені кажуть, ти нічого не розумієш, це не для нас, це для росіян. Я говорю, окей, хорошо, не вопрос. А менше з тим, хай це буде для росіян. Я радий буду помилитися і визнати себе ідіотом, з задоволенням. Але навіть він визнавав, що росіяни побудували дуже серйозні укріплення, і що, от що інженерні війська у них на висоті, треба віддати належне. Тобто, що з тим? Ну, тобто, ми ж бачили, ти ж бачив ці фотографії там, супутникові, що вони там Запоріжжя побудували. Вони зробили ров 70 кілометрів довжиною, за рвом там, типа, купа. Три лінії оборони, укріплень. Дуже серйозні. Дуже серйозні. Мінні поля там вони нарили, там накопали. Але ж у нас є інженерні війська. Задача яких саме знищувати оце все діло. І якщо ми подивимося звіти про міжнародну допомогу наших союзників, то майже в кожному звіті машина для розмінування, мостоукладчик, якась там ще там для проходу мінних полей там, і так далі, і так далі. Дві таких важливих складових. Артилерія, величезна кількість боєприпасів, інженерні війська і дуже швидкісні маневрові піхотні механізовані підрозділи. Ну, ті самі танки, БМП, Бредлі і так далі. Тобто, прорвати кліном в якійсь частині. Броньованим кулаком, так. Броньований кулак заходить і нищить всі тили. От все, що треба для, так сказати, для успішного. Де це буде? Ну, мені сказати. Ні, це ми навіть обговорювати не будемо, тому що, ну, камон, ми ж не... не забуваємо ще про те, що у нас Петріоти самті, які знищать авіацію. Скільки їх? Оце головне питання. Чи вистачить? І наша авіація, яка буде підтримувати роботу разом з артилерією, знищувати, ну, прожигати, собственно, ці лінії оборони. От єдине, я не можу зрозуміти. Я прекрасно розумію логіку американців, що вони порахували, що зараз якби не вони не встигнуть F-16 поставити, тому, мовляв, в цьому наступі вони нам не потрібні, як казав Блінкен. Ну тут я не зовсім погоджуюсь. Нам би, звісно, F-16 би зараз ой-ой-ой, як би потрібні, але ну вже як є, звичайно. Ну, рік тому ми раділи, що нам М777 цей день в цій от дати приблизно перше давали. Я зустрічав дуже грамотно зроблений розрахунок. От якщо скинуть на голову росіянам, це ж русні. Якщо їм на голову скинуть там, ну скажімо, тонну боєприпасів, да, то це ефективніше з точки зору грошей робити, використовуючи артилерію, ніж F-16, ніж ну, ті самі бомби GDAM. Тому. Якщо союзники нам дають, умовно, нескінченну кількість цих снарядів артилерійських, то це краще робити артилерію, ніж F-16. Але F-16 є своя роль. Це збуття, ну, тобто робота винищувача. Ну, звісно, так. Мочить авіацію противника. Да. Боже, я не знаю, чесно, я тобі скажу, от у мене є мрія, як казав Мартін Лютер Кінг. От, ну, я розумію, що збити стратегічний бомбардувальник, це ну, фактично нереально з наших відстаней, вони ж не підлітають так близько до кордонів. Ну хіба що тушку, яка Ту-22М3, коли вони. Але ж вони теж свої ублюдки, ці свої Х-22 запускають ну, теж кілометрів з 200, мені здається, вони близько вони не долітають. Вони не заходять, а якщо заходять, то зовсім трішки заходять. Зону, ну, якщо збити, ну. Якщо пофантазувати. Але над Азовським морем та ці мразі працюють іноді, понімає? Да. От якщо пофантазувати, то да, може бути якась теоретична ДРГ, яка може з якоюсь теоретичною іглою там десь винирнути і десь нанести удар. Ну тут F-16 би, понімаєш, якраз був. Тут F-16 був би дуже доречний, але. Ну, і взагалі, мені здається, що от багато хто не розуміє, поява F-16, ну от, мені здається, це тоді одразу знімає питання роботи тактичної авіації над Чорними і Азовськими морями. Просто, ну, про каби я взагалі молчу. Каби закінчуються. Да. Ну, ракети вони зможуть, звісно, запускати з Каспійського моря, але ефективність буде відповідна.
Ну, ми ж не забуваємо, якщо у нас буде F-16, то ці F-16 будуть патрулювати простір постійно, да? Ну, як у Русні зараз, Су-35 літають, є Су-34 постійно. Так, як у них постійно літають, так у нас будуть літати ці F-16. Так, да, це дорого там. Ну, типу, ну извините, друзі, ну, війна — це дорого. Війна, да, це гроші, гроші, ще раз гроші. Так, да, будуть літати, так, да, будуть збивати. І питання в тому, що у нас зараз винищувачі збивають, я вибачаюсь, як вони, блін, шахіди, і збивають крилаті ракети. Ну, будуть F-16 збивати ракети, ефективність буде ще більше. Я при цьому МІГ-29 нікуди не подінуться. Вони, ну, вони ж теж будуть літати, да, ну, просто передадуть студентікам, випускникам там авіаційних, як вони називаються, вузів там. Ну, тобто, просто передадуть більш, ну, скажімо так, іншим підрозділам. Більш досвідчені сядуть там на F-16, менш досвідчені на МІГ-29. У кожного буде своя роль. Кожен знайде свою роботу, у кожного будуть свої завдання. Ну, отже, виступи в ролі Касандри. Де лінія фронту буде проходити 1 листопада 2023 року? Прогноз від Павла Нарожного, тріпіщий Буданов. Тріпіщий Буданов. Ну, я роблю ставку на те, що 1 листопада ми будемо на Чонгарі, з одного боку, а з іншого боку будемо за Бердянськом. Ну, тобто, якщо ми... Ближче до Маріуполя вже підходить. Ближче до Маріуполя будемо підходити. Ну, тобто, точно візьмемо Бердянськ. Оце мій прогноз. На Донбасі... Я думаю, що до Луганська можемо навіть просунутись. Ну, тобто, туди в бік Луганська. Тобто, перейдемо під Сєвєрський Донець. Так, да, да, Сєвєродонецьк, може, навіть звільнимо суто теоретично. Але я не очікую там такого серйозного просування. Тобто, я думаю, що більш серйозно буде на півдні, ніж на півночі. Ну, на сході, на півночі. А Кремінна, наприклад, там Сватове, Старобільськ? Можливо. Мені більше чомусь вважається реалістичним, що от в бік Донецького, як таким, як кінжалом туди удар зроблять. І цей удар буде дуже серйозним, насправді, для оборони росіян. Ну, не будемо продовжувати цю тему. Да. Тому що, це ми вже починаємо лізти на свої справи. Це догадки, да, це виключно... Диванна експертиза. Диванна експертиза, на серії підкинуть монетку, так. На вентилятор. На вентилятор. І вентилятор сразу... Вот так. Тому ми цього робити не будемо, звичайно. Дякую тобі дуже за розмову. Павло Нарожний, головний артилерійський волонтер країни. Нагадую, благодійна організація «Реактивна пошта» або особиста сторінка Павла. Обов'язково донатьте, тому що це те, що дійсно приносить смерть прямо зараз. Навіть якщо вам здається, що шина, це неважливо, повірте, на цій шині поїде той, хто зробить смерть. Це важливо, друзі. Тому давайте гроші тим, хто їх ефективно використовує. Дякую, побачимось, почуємось.